Мы идем домой и переходим административную границу с оккупированным Крымом, сказал Рифат Чубаров. Вам импонирует инициатива Меджлиса? Ви знаєте, я вважаю, що це надзвичайно потужна ініціатива, яку виголосив, запропонував глава Меджлісу. Я думаю, що до неї, для того, щоб вона була потужно так само реалізована, необхідно, щоб долучилися не тільки кримські татари. Я вважаю, що ми, як, наприклад, парламентарі, мали би включити всі наші спроможності з точки зору міжнародної парламентської дипломатії для того, щоб залучити міжнародні інституції. Я вважаю, що Міністерство закордонних справ України мало би долучитися до того, щоб цей марш також був підтриманий міжнародними нашими партнерами. Мені надзвичайно, взагалі, видається це надзвичайно такою сильною ініціативою і переконана, що ми будемо її підтримувати як фракцією Європейської солідарності, так і будемо переконувати інших коллег у парламенте щодо цього. Ну, как Рифат Чубаров отметил, к данному маршу будут привлечены все неравнодушные, в ней могут участвовать все, кто хочет, а также будут привлечены представители правозащитных и международных организаций, ПАСЕ и так далее. А вы пойдете как народный депутат от Европейской солидарности? Я думаю, що це буде спільне рішення фракції, в який спосіб ми будемо брати участь у цьому марші. І тут важливо, я думаю, що важливо пам'ятати про те, що в наших рядах є кримські татари. Ми пишаємося тим, що в нашій фракції є де-факто два представники кримсько-татарського народу, два герої кримсько-татарського народу. І Мустафа Джемілєв, і Ахтем Чийгоз, і разом з ними ми будемо ухвалювати рішення, як на їхню пораду, в який спосіб наша фракція буде брати в цьому участь.